Середа, 3 листопада, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендриксон. Коротко про теми на початку випуску. Тільки за згодою батьків. Вакцина, яка робиться дітям, дозволена робити дітям, це Pfizer. МОЗ рекомендує вакцинувати проти ковіду дітей з 12 років. Горіла колишня школа. Начали наращувати сили, вислали туди ще два підрозділення. На вулиці Героїв праці сьогодні надвечір палав дах порожньої будівлі. За кращі ідеї. Я прийшла віддати свій голос за саме цей проєкт. До кінця тижня триває голосування серед криворіжців за проєкти громадського бюджету. «145 нових випадків коронавірусу, 125 людей одужало, померло 10 хворих. На сьогодні у Кривому Розі більше 2000 пацієнтів з підтвердженим діагнозом ковід. Половина з них лікується в стаціонарах. Завантаженість ліжок у ковідних відділеннях 88%. Така інформація міського протиепідемічного штабу. Подовжені осінні канікули у криворізьких школах добігають кінця. І вже з понеділка усі школярі з 1 по 11 класи починають навчання. Проходитиме воно дистанційно. Про це повідомили в міському департаменті освіти і науки. З 8 листопада освітній процес буде відновлено в дистанційному форматі. Тривалість дистанційного формату залежить від двох показників – від рівня епідситуації в нашому регіоні і від рівня вакцинації усіх працівників в закладах освіти. На сьогодні з 134 закладів лише в 37 100% вакциновані працівники. І саме ці заклади і перші відновлять освітній процес в очному форматі у разі сприятливої епідситуації. Хочу проінформувати ще раз всіх батьків, що ми вже не вперше, ми маємо досвід роботи в дистанційному форматі. Минулий рік нас багато чому навчив, і ми вже виходимо з тих реалій, з тих наробок, що в нас є. Ми маємо загружені платформи з усіх предметів для учнів всіх класів. Тобто ми, скажімо так, готові в тих умовах працювати і якнайшвидше самі зацікавлені в тому, щоб відновився в очному режимі освітній процес. Щеплювати не варто, утримуватись. Де ставити логічну кому в контексті доцільності вакцинації дітей від ковіду, розповіли в уряді. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило рекомендації, які схвалюють щеплення для неповнолітніх віком від 12 років. Яку вакцину використовуватимуть, кому вона протипоказана та як ставляться до ідеї вакцинації дітей проти ковіду городяни. Дивіться в сюжеті. Мінімальний вік 12 років, наявність необхідних щеплень, відсутність медичних протипоказань. Такий необхідний стартовий набір для неповнолітніх, які можуть отримати свою дозу вакцини від коронавірусу. Сьогодні зробили, будемо вважати, дитині вакцинацію не від коронавірусу, рутинне щеплення згідно календаря. Через 14 діб вже можна буде робити перше щеплення від коронавірусу. Вакцина, яка робиться дітям, дозволена робити дітям, це Pfizer. І вона робиться через ревакцинація робиться після першої вакцини через 21-28 днів. Перше щеплення дає дитині право отримати довідку так званої форми 63. Повний курс вакцинації – гарантія міжнародного свідоцтва про щеплення. Для дорослих в умовах червоної зони це фактична перепустка до спортзалів, ресторанів, міжрегіонального транспорту. Для неповнолітніх опція поки не обов'язкова. Проте, зазначають юристи, ситуація може змінитися. На жаль, ми бачимо картину того, що цифри зростають захворюваності і летальних випадків все більше. Так, дійсно, діти переносяться більш легко, однак ми також бачимо дітей, які все ж таки є на госпіталізації і наразі вже є, на жаль, і летальні випадки. Тому можливість того, що це перейде до обов'язкової вимоги, дійсно є. До цієї теми багато батьків ставляться з пересторогою, вбачають у цьому ризики для здоров'я дітей. Тим часом вакцинація для неповнолітніх поки не обов'язок, а право. Скористатися ним деякі містяни не проти вже зараз. Ви вашим онукам рекомендували вакцинуватися? Так. Не дай Господь, заболіють, то легше перенесуть. 14 років. Якщо була можливість вакцинуватися, ти б? Провакцинувався. Та самі діти цього не вирішують. Головна умова вакцинації неповнолітніх – згода батьків. Медики розповідають, поки багато бажаючих вакцинувати дітей у Кривому Розі немає. А батькам і дітям, які скористаються таким правом, радять інформувати про свої плани сімейного лікаря та записуватися на вакцинацію заздалегідь. Олег Ендриксон, Денис Захаров, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні у приватному секторі Довгинцівського району зіткнулися «Ланос» і «Чері». Обидві машини рухалися в один бік по вулиці Апостолівській. У час, коли водій «Чері» приготувався до повороту, чоловік за кермом «Ланоса» вирішив виконати маневр обгону. У результаті врізався у бампер «Чері». Внаслідок аварії отримала травми 7-річна дівчинка. Її оглянули медики, нині дитина на амбулаторному лікуванні. 3 листопада до поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду на території Довгинцівського району. Попередньо в результаті зіткнення 2 легкових автомобілей постраждала малолітня дівчинка 2015 року народження. В результаті ДТП вона отримала тілесні ушкодження у вигляді забоїв та струсу головного мозку. Дитина була доставлена до лікарні. На теперішній час вказана подія зареєстрована. Працівниками поліції проводиться перевірка, з'ясовуються всі обставини за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. У металургійному районі надвечір зайнялась будівля колишньої школи. Вона тривалий час не експлуатується. На місці пожежі працювали 3 рятувальні підрозділи. З подробицями Ігор Кононенко. Заметила пожарную машину с мигалками. Подумали, что, как всегда, горит ДК, но потом мне муж сообщил, что иди смотри. Це будівля колишньої школи номер 74. Вона вже давно не експлуатується. Сьогодні рятувальники гасили вогонь на даху школи. На щастя, постраждалих немає. Це підтверджують пожежники першої рятувальної ланки, які обійшли будівлю вздовж і впоперек. Територія загоряння велика, аж 300 квадратних метрів. А тому на допомогу викликали ще додатково 2 пожежні підрозділи. Почали наращувати сили, вислали туди ще 2 підрозділення. Криша, як бачите, повністю згоріла. Зараз боремося за те, щоб вогонь не пішов вниз на само здання. Місцеві мешканці кажуть, навряд чи пожежа – справа рук безхатьків. Були коли тут і малолітки, і наркомани гуляли. Коли тут ще зарослі були. Ну, хазяїва наняли були чоловіка, він випилював тут, вирубував, то після того я не бачив. Рятувальники поки що не висловлюють припущень про причини займання. Потрібен час, аби провести всі необхідні експертизи. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день. Криворізька теплоцентраль розпочала опалювальний сезон 25 жовтня. Та й досі не всі споживачі з теплом. Мешканці вулиці Авраменка кажуть, тепло їм підключили та одразу ж і вимкнули. Тиждень люди чекали на поновлення постачання, а сьогодні вийшли на загальні збори. Про причини холодних батарей хотіли розпитати представників керуючої компанії і теплоцентралі. Та ніхто з запрошених на зустріч з людьми не прийшов. Валерій Кожухар знає більше про цю ситуацію. Сьогодні біля будинку номер 10 по вулиці Авраменка у Саксанському районі зібрались мешканці 5 багатоповерхівок. У всіх одна проблема – холодні батареї у квартирах. Кажуть, від теплопостачальника роз'яснень не отримали. Далі воно день побило, і буквально 2 дні, да? І потім, да, і потім його одразу ж виключили. Ми дзвонили, спочатку ми, ну, виходить, ну, по порядку. Ми спочатку позвонили в житлосервіс, вот. Вони сказали взагалі, що вони не в курсі цього. Холодно. Дзвонили ми по 15-20, вони кажуть, ждіть, на 4 дні, в течение неділі розбираються, ваші справи будуть. Дзвонила в житлосервіс раз, сказали, позвоним, не відповіли. 29-го я дзвонила туди. Вчора ми позвонили, вони кажуть, ваша заявка є. У мене ребенок вже заболів, тому що холодно, сирость. Естественно, вещи не сохнут, появляется плесень. И дома не только наш. Вот эти все дома по Авраменко, которые находятся вдоль дороги, они все без отопления. С нас берут кучу денег, никто ничего не делает, тот же житлосервис. Мы туда обратились, им сказали, в течение 2 недель ждите, дадим ответ на вашу жалобу. Это раз. Вот. Теплоцентраль. Вот они рыли, ничего не сделали толком, потому что порвало там, где они рыли, чуть выше. И вот они бросили грязь, не заделали, не заасфальтировали, ничего. Абсолютно. Теплоцентраль. Она сказала, что работают на юбилейных где-то, но труб у нас нету менять. Люди бідкаються, холодні квартири обігрівати нічим. Газом і дорого, і небезпечно. Те ж саме і про електрику. Розход електроенергії – це одне. Второе, що проводки.
Этим проводкам уже, ну, сколько домам, сколько проводкам. Это небезопасно, прежде всего. У керуючій компанії ситуацію, що склалася, прокоментували телефоном. По поводу жилых домов по Ивана Авраменко 8, 10 и 15, что могу сказать? 27-10, согласно рекомендации теплоцентрали, нами были открыты дома для того, чтобы принять на жилые эти три дома теплоноситель, что нами было сделано. 29 октября по, значит, указанию, по письменному телефонограмме мы эти дома перекрыли, так как на коммуникациях теплоцентрали обнаружились повреждения. На сегодняшний день эти дома без центрального отопления, так как только сегодня начали работники теплоцентрали проводить работы по устранению повреждений путем скрытых работ. Планирую, что сегодня-завтра работы будут закончены. Тим часом точної дати в самій теплоцентралі не називають. Кажуть, подадуть тепло, щойно усунуть аварійну ситуацію. Хочу зазначити, що теплоносі від джерел теплопостачання Криворізької теплоцентралі до житлових будинків 1-8-10-15-18 за вулицею Авраменка буде подано у повному обсязі після усунення пошкоджень. Також хочу зазначити, що для виходу системи теплопостачання на номінальний режим потрібен час нам. Тому просимо з порозумінням поставитися до тимчасової такої ситуації. Хочу зазначити, що на той факт, що мешканці будинків за адресою вулиця Авраменко, станом на сьогоднішній день у них є заборгованість з послуги теплопостачання у сумі 2 247 000, що в свою чергу не дає можливість саме товариству оперативно виконувати саме закупівлю матеріалів та відновити благоустрій. Проблема з теплом від Криворізької теплоцентралі не тільки у цих будинків по Авраменка. Очікують теплих батарей ще близько сотні багатоповерхівок. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день. Сьогодні 10-й день голосування за проєкти громадського бюджету. Активність команд, авторів та мешканців дуже висока, констатують модератори. Саме вони допомагають проголосувати усім бажаючим, хто ще не скористався правом на підтримку ідей для громади. Завершиться голосування цієї неділі, 7 листопада. Тему конкурсу продовжить Надія Шевченко. Голосування за проєкти конкурсу «Громадський бюджет» триває з 25 жовтня. Цьогоріч мешканці активніші, ніж будь-коли. Вже за цей період ми перевершили всі результати попередніх конкурсів «Громадський бюджет». Станом на зараз проголосували 81 842 криворіжця, що є абсолютною більшістю, тому що попереднього року також була найбільша цифра, було до 80 тисяч мешканців міста проголосували за проєкти «Громадського бюджету». Тобто криворіжці реально бачать, що проєкт працює, бачать в цьому перспективу і активно приймають участь у голосуванні. Хочу зазначити, що голосування триватиме до 7 листопада. Це неділя. До кінця неділі, тобто до 23.59, ще можна буде проголосувати. 109 проєктів зараз беруть участь у конкурсі. В кожного мешканця є 11 голосів, які вони можуть віддати за вподобані проєкти в різних категоріях. За дорученням міського голови цьогоріч є можливість голосувати за карткою криворіжця. Такий спосіб проголосували близько 3 000 містян. Свої ідеї на конкурс проєктів подавали та мають право голосувати в громадському бюджеті внутрішньо переміщені особи. Для них голосування проходить в звичному паперовому форматі. Ми з родиною мешкаємо понад 3 роки на території міста Кривий Ріг. Ми живемо в мікрорайоні 4-й Зарічний в Покровському районі, та нам не байдужа доля нашого району. Мій син відвідує позашкільний заклад освіти «Дивосвіт», проєкт від нашого закладу приймає участь в громадському бюджеті, тому я прийшла віддати свій голос за саме цей проєкт і також інші проєкти освітянські. Мені стало відомо щодо ініціативи і так званий громадський бюджет 2022. Я підтримую цей проєкт. Вважаю, що це є ознаки народовладдя для того, щоб органи місцевого самоврядування та органи влади приймали рішення за підтримкою населення. Проєкти переможці будуть названі до кінця листопада. Вони будуть враховані при плануванні міського бюджету на наступний рік. До кінця голосування залишаються лічені дні, тому максимально стараємося підтримати мешканців міста в голосуванні. Модератори району надають консультації для мешканців міста. Вони можуть звернутися до модераторів і вони допоможуть через
термінали самостійного обслуговування, проголосувати за обрані проекти-фаворити. Надія Шевченко, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день». Далі про таке. Хто збудує спортмайданчик? Розстроєні походили тут, потушили остатки і ушли. Підлітки-самотужки облаштували місце для воркауту, та ненадовго. Юний інтелектуал. Прилад для виміру мікротвердості в кварцу та різних мінералів. Дослідник криворізьких самоцвітів із 119-ї школи отримав перемогу в міському конкурсі. Підтримати криворізьку вантажівку. Щоб побідити в цій номінації, в цьому подконкурсі, потрібні іменно ваші голоси. Документальний фільм «З Кривого Рогу» збирає нагороди кінофестивалів. У жовтневому райсуді триває розгляд резонансної кримінальної справи. Криворіжця звинувачують в умисному вбивстві 4 людей і незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Нагадаємо, 3 роки тому цей злочин сколихнув місто. У жовтні 2018-го в приватному будинку Центрального міського району правоохоронці знайшли закопані людські тіла. Тоді поліція затримала 65-річного підозрюваного на прізвисько Дід Михей. За інформацією правоохоронців, людей катували, тіла ховали на городі орендованого будинку. Судова справа слухається у закритому режимі. Під час судового засідання, яке відбулось 2 листопада 2021 року, було продовжено дослідження письмових доказів у справі та відеозаписів. Наступне судове засідання призначено на 9 листопада 2021 року на 13 годину 30 хвилин. Хотіли займатися спортом, отримали пожежу на майданчику. В одному з дворів у Саксаганському районі на занедбаному спортмайданчику підлітки облаштували собі місце для занять воркаутом. Однак займалися тут недовго. Хтось підпалив страхувальні матраци. Місцеві довколишніх будинків кажуть, хотіли б, аби діти мали сучасне місце для розваг і спорту. Але в кого шукати підтримки такої ідеї, не знають. Денис Пляс продовжить тему. Спортмайданчик у цьому дворі. Бачив дітьми нинішніх дорослих. Тут він ще з часів Союзу. Та за кілька десятиліть не відчув жодних відтінків апгрейду. Нещодавно за облаштування місця для занять фізкультурою взялися місцеві підлітки. Ми взагалі займалися стріт-воркаутом. Ми сюди матраси принесли, щоб вивчати трюки гімнастичні з воркаута. І для безпеки їх принесли. Потім до нас приходили наші друзі. Нас було взагалі чоловік 10, ми всі групи займалися всіми друзями. Знаряддя для страховки любителів спорту комусь здалося сировиною для багаття. Як наслідок, попелище замість бодай якогось місця для занять. Просто життя оживилося во дворі. Вони виконували такі складні трюки, стояла черга, щоб їх повторити. Ребят, мабуть, 10-15 чоловік, 13-15 років, красиві, ентузіасти. Вони просто все час проводили на свіжому повітрі для того, щоб позайматися. І от однажды ми приходимо во двор, і тут стоїть пламя, горит, видите, турники обожжённые, все, одни угли остались. Ребята пришли заниматься, они расстроены, походили здесь, потушили остатки и ушли. Территория спортмайданчика – це кілька локацій, однак усі занедбані. Здесь у нас достаточно места для волейбольного поля. И вот летом приходили ребята лет 20, они специальными лентами сделали разметку, отыграли турнир. То есть такая возможность. Вот теннисный столик, но он уже совсем старенький. А вот барабан, который не крутится уже, наверное, лет 20, и можно сделать какой-то как современный арбитрек. Также у нас есть футбольное поле, ну там и ворота уже старенькие, покрытие. Місцеві мешканці хотіли б для своїх дітей новий сучасний спортмайданчик. Однак це не з дешевих задоволень. Окрім спільних зусиль, необхідні кошти. Як вирішити питання, жителі цих дворів не знають. Ми тільки за, щоб нам тут відремонтували, було б круто. Я б теж якби не зовсім старий, я б прийшов би займався. Да, я турнік люблю, це круто. Хотя бы. Ну, я не знаю, наверное. Тут багато будинків, багато дітей. Діти є ще маленькі, є такі, що вже і після шкільного, і шкільного віку. Якщо допоможе виконком або якась благодійна організація, у нас є і народні депутати в наших округах. І хотіли, щоб в першу чергу молодь – це наше майбутнє. А поки ситуація не вирішилася, їхнє майбутнє дедалі грає на кривому столі у теніс, крутить завмерлий барабан і забиває голи у понівечені часом та іржею ворота. Денис Пляц, Микита Шевченко, «Цей день».
Учень 119-ї школи переміг у конкурсі «Юний інтелектуал». У тандемі з педагогом, що допомагав йому в науковій роботі, хлопець виборов перше місце. Тема досліджень дев'ятикласника – грані криворізького самоцвіту. Ось це один із різновидів кварцу – найперший камінь, який використовували в магічних ритуалах, передбачаючи майбутнє. Нині це втіха для жіноцтва, яке полюбляє прикраси. А для Романа Шимка це ще й великий потенціал для наукового дослідження. Хлопець взяв участь у конкурсі для учнів 6-8 класів, який проводиться на базі Донецького університету імені Михайла Туган-Барановського «Я відкриваю світ науки». Досліджуючи мікротвердість кварцу першотравневого родовища, дев'ятикласник виборов перше місце. Більшості з нас Кривий Ріг асоціюється як місто, яке добуває залізну руду і перероблює її. І під час саме переробки залишається багато супутніх матеріалів і найбільше кварцу. Тому мені й стало дослідити його. Аметист – це різновідність кварцу. У мене навіть намисто аметистове є. Це такий напівкоштовний камінь, який використовується для жіночих прикрас. А як вчитель, я давно працюю, співпрацюю з кафедрою мінералогії і геології. Досить цікаво ми досліджуємо різні мінерали і гірські породи, які знаходяться у відвалах нашого Кривбасу. Не обійшлася наукова робота і без тревел-турів надрами Кривбасу і лабораторіями із самоцвітами. Я ходив по відвалах, взагалі дивився на кварц. Також був у лабораторії Національного університету, де побачив саме прилад для виміру мікротвердості в кварцу та різних мінералів. Під час плідної співпраці з криворізькими установами, які ревно бережуть коштовні зразки Кривбасу, у школі з'явилися переможці й на всеукраїнському рівні. Наступним кроком, ділиться Ольга Рузанова, стане відкриття учнівських талантів під егідою МАН та намір виходити на обласний рівень. Складна, але разом із тим дуже цікава тема повсякчас відкриває нові грані самоцвітів, які своєю чергою наголошують – надра Кривбасу найродючіші. Ірина Павленко, Іван Баранов. Цей день. Картина криворізького режисера В'ячеслава Мерзлікіна «Вантажівка» продовжує збирати нагороди на міжнародних фестивалях. На черзі – французький Red Movie Awards. В рамках конкурсу, крім основної програми, документальний фільм може поборотися за приз глядацьких симпатій. Голосування проходить онлайн. Як підтримати роботу криворіжців, знає Денис Пляц. Кани, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Санкт-Петербург та чимало інших міст і країн обкатала вантажівка В'ячеслава Мерзлікіна. Документальна стрічка про криворізького рикшу Олександра Міхалевича отримала визнання наймасштабніших кінофестивалів світу. Фільм вже прийняв участь в 10 фестивалях. На 8 він одержав победу. На одному фестивалі він в номінацію вийшов. І от на 10 фестивалі ми вийшли вже в фіналісти. Наразі фільм бере участь у французькому фестивалі Red Movie Awards. Окрім суддівської оцінки, кінокартина може отримати глядацьку нагороду. Криворіжці, як і люди з різних куточків світу, мають нагоду підтримати вантажівку своїми голосами на офіційному сайті фестивалю. Там також проводиться подконкурс. Мені прислали організатори письмо на електронну почту о том, що є у них така штука, як приз аудитории. Это за этот фильм голосуют все зрители, друзья, ну то есть все, кто может. И я написал в интернете, что, ребята, для того, чтобы победить в этой номинации или в этом подконкурсе, нужны именно ваши голоса. На показ документальної кінострічки наразі очікує широка аудиторія глядачів. Офіційну прем'єру автори картини планують провести після послаблення карантинних обмежень. Денис Пляц, Валерія Косигіна. Цей день. Позитивних вам емоцій від цікавого кіно або ж від компанії дорогих людей. На цьому завершимо випуск. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.